Я в дитинстві ніколи не мріяла стати акторкою, я завжди мріяла співати. І посилено займалася вокалом, класичним, естрадним. Ну це, мабуть, закладено генетично, тому що і мама, і тато, і моя сестра, і бабусі, дідусі, і всі гарно співають. Хоча професійними музикантами вони не були. Я не любила застільних співів, і зараз не особливо люблю. Я люблю професійний спів, але інколи так буває, коли збираються за одним родинним столом багато хороших вокалістів, родинний стіл, дружній стіл, і коли та пісня так лється, як хор, але такий імпровізований хор, ненавмисний, я більше душевний, але професійний. От від цього я кайфую. Летіла б над море, втопила б гори, лим крилець не маю. В ансамблі «Бандуристів» у мене все було добре. Я була дуже артистична, мене ставили по центру, бо я посміхалася. Але коли сам на сам я залишалась з бандурою і мала сольний виступ, я не могла подолати цей страх, рука в мене тряслася, і тому я передумала вступати в музучилище. Мама десь дізналася, що в Інституті мистецтв Прикарпатського університету є театральний факультет, і відповідно, що там потрібен вокал. Вона мене цим як підкупила. І так з'явилось в моєму житті акторство. Я розуміла, що в мене це виходить, значить, ми розширюємо зону свого комфорту. Як студентка-актриса, я вперше потрапила на цю сцену виставу «Моя чарівна леді». Наш весь курс взяли сюди в масовку, нам було тут прикольно. Студенткою другого курсу, 18 років, вперше вийшла героїною на сцену, ось цю таку велику і просторну в ролі Марусі Чурай. Я повинна була тоді в той момент вирішити, чи я продовжую займатися акторством чи ні, бо я думала, що то всі такі режисери, такі вимогливі, такі строгі. Це є ще одна моя альма-матер, в 27 років я прийняла доросле свідоме рішення, що мені ще потрібно вчитися в іншому навчальному закладі, тому що театр – це справа здорових, сильних, витривалих. Я закінчила фармацевтичний факультет, у мене є диплом провізора, навчання тривало 5,5 років і ще рік інтернатури. Я думаю, що треба бути вдячним за сьогоднішній день, дякувати Богу, що ти сьогодні прокинувся живий і здоровий. З минулого робити досвід на майбутнє, а про майбутнє весь час думати і його планувати.